У Дніпрі з'явився новий інклюзивний простір. У парку імені Глоба відкрили дитячий майданчик, доступний для людей з інвалідністю. Ініціаторами виступили місцеві ротарі-клуби – нерелігійні, неполітичні об'єднання, що займаються благодійністю. Будівництво тривало півроку, загальна вартість проєкту – 500 тисяч гривень. У фінансуванні взяли участь близько 20 організацій і 40 окремих меценатів. На майданчику є пісочниця, карусель, гойдалки, гірка, шахова дошка, лавки. Требования города были, мы выдержали против травматическое покрытие. То есть сегодня мы видели, когда дети тут бегали, падали, встают, отряхнулись и пошли дальше, никаких травм, царапин у них нет. Я довольна. Я думаю, що і ті, хто постарше буде тут, як я, приїжджають теж. Коли я була маленька, в крайній мірі, такого не було. Желательно, звісно, дорожечку зробити сюди більш комфортно, тому що поки доїдеш, можна устати. Проблему доступності до самого майданчика відзначила й інша відвідувачка. Заступниця голови об'єднання людей з інвалідністю «Творчість» Раїса Клубук. Якщо дитина-інваліда привозити, обов'язково треба привозити на машині. Це, во-первых. Во-вторых, ну, даже если они где-то там на Яворницкого припаркуются, то сюда доехать это просто нереально. Потому что вот этой толпой меня по всем ступенькам, по всем колдобинам везли сюда. И как я бултыхалась. Этот вопрос будет решаться параллельно с окончанием реконструкции проспекта. И есть договоренность с руководством парка, что здесь будет сделана специальная дорожка, чтобы отсюда можно было туда проехать. И как одна из идей, приобрести микроавтобус, оборудованный специально для перевозки детей-колясочников, чтобы по их заявкам он мог курсировать по городу, собирать, привозить их сюда, и не только сюда, но и, скажем так, лечебное учреждение, если это будет им необходимо, і розвозити обратно. Проєкт підтримує міська влада. Вона виділила місце і кошти під заснування майданчика. Рішенням виконкому його передадуть на баланс парку. Я вважаю, це дуже корисний для міста проєкт, і в подальшому ми будемо розвивати його і продовжувати. Тобто ми плануємо встановлювати такі подобні площадки без виключення во всіх городах, во всіх парках міста Дніпро. Георгій Марков, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.